повністю відповідати всім критеріям, в тому числі і для осіб з обмеженими фізичними можливостями. Думаю, що на протязі цього місяця перші, кажу, з них вже будуть поставлені. А що стосується біотуалетів, то ну, на даний час на вулиці генерала Петрова це питання вже частково вирішується. По іншим мікрорайонам ми так само позалучали приватних підприємців, котрі можуть надати нам користування. Тобто ми, наскільки це можливо, і як по цьому, ми рухаємося, ми вирішуємося. Просто одночасно абсолютно весь цей напрямок у всіх галузях, всіх питань. Закрити всі напрямки просто фізично неможливо. Тому я ще раз повторюся, звертайтеся, кажіть свої пропозиції, ми будемо їх розглядати і будемо приймати по них рішення. А якщо пенсіонер приїхав з Ужгорода, що їм робити? Пішком іти? Я в Ужгороді йду з нашим посвідченням. А тут? Як я прийду з Ужгорода? Наразі, згідно закону по електронному квитку, в наших автобусах містяни пільгових категорій отримують картки. Що стосується пільгових категорій інших мікрорайонів, інших міст, це питання зараз розглядається, як ми будемо з ними вирішувати. Ви зрозумієте правильно. Ще раз повторюсь, система в першу чергу розроблена для фіксації кількості пільговиків. Ви ж розумієте, що держава передала фінансування пільгових категорій на міський бюджет. І дуже тяжко, нам треба розуміти, скільки наших пільговиків користуються для того, щоб компенсувати їм той проїзд. Але ми не забуваємо про пільгові категорії всі інші, тому що законом ця пільга їм надана. То ми зараз і на найвищому рівні держави вирішуємо це питання або запустити єдиний, можливо, на базі нашого електронного квитка, нашої картки, єдиний квиток, який могли би скористатися і з інших міст в тому числі. Це важливо дуже.